Свого першого виходу на килим очікує миколаєвець Максим Смердов. Займається півроку. На змаганнях представляє дитячо-юнацьку спортшколу номер 7. Виступає у ваговій категорії 47 кілограмів. План на єдиноборство описує так. Зробити через бедро і на туше скласти, тримати треба, щоб на туше вийшло. На килимах паралельно організували два турніри. Перший – з товариським статусом, який розігрують на День баштанки. Участь беруть діти від 7 до 12 років. Ці змагання – перехідний етап для спортсменів перед виходом на обласний та всеукраїнський рівень, каже організатор Андрій Білобаба. Це будуще наше покоління, яке зараз тренера з області просматривають. Ну і в майбутньому вони теж будуть і на області участвувати, і в чемпіонатах України. Друге змагання – чемпіонат Миколаївської області. Тут беруть участь спортсмени 2009-2010 років. Тріо призерів кваліфікуються на Кубок України, який прийматиме Мукачеве. Змагаються за системою до двох поразок. Тривалість стандартна – два двохвилинні раунди. Переможець той, хто набрав більше балів. Але у греко-римській боротьбі поєдинки часто завершуються достроково, говорить головний суддя змагань Володимир Кіндзерський. Може бути перемога перша, чисто технічна, це повинно бути 8 балів розрива. Може бути чиста перемога на туше, це коли суперник поклав, зафіксував лопатки. Основний елемент, який враховують судді – китки. Є китки амплітудні, якщо гарно суперник літає, є амплітуда китка, оцінюють його в 4 бали. От. А якщо він більш такий менш амплітудний, з колін, і там дотягнув, він упав, то там оцінюється в 2 бали. Серед найдоросліших учасників – представник Южноукраїнська Денис Середін. У свої 15 – триразовий чемпіон країни, майстер спорту, учасник чемпіонату Європи. Сьогоднішній турнір спортсмен розглядає у розрізі набору бірцівської практики. Ну, я поки що відбирався одну сутичку, виграв. Я зайшов в хрест, кинув прогибом і положив на туше. Загалом участь у турнірах взяли 160 учасників з 10 шкіл Миколаєва та області. Володимир Степанов, Євген Мінаков, Суспільне, Новини, Миколаївщина.